Так, не знімайте нас, що це таке? Ви спрашуєте, наверное. Що з міліцією? Міліції ще немає. Мужчина. Що? А ви, наверное, спрашуєте? А тому що я журналіст, я маю право. Маєте право. Тихо, не сваріться. Не сваріться. Ні, так, а що це таке? Не треба. Добре. Не треба. Ви ж не робите нічого протизаконного? Давайте тихо. Ну, от бачите, тоді в чому може бути проблема? Ніяких проблем не може бути. Що, немає міліції, поїхали, що? Нема. Ще не з'являлося. Да, з'являлося взагалі? Ну, бачимо, з'являлося. Ну, в 30 хвилин їх викликали. Хто зараз? Скільки, 102 міліція? 102. 102, так. Так, міліція може 2 години їхати. Це що? Ну, я пропоную... Про вам поговорити? Ну, я... Ну, так. Прізвище, ім'я, побачу. Доброї ночі. Я вам телефонував на пару років години тому, тому того, що до мене виявили, що вони мали вже невідомі на коридорі. От, і, власне, відбулося побиття. Я зараз приїхав, тобто на коридорі свідомості пропочитав. Так, зараз кожна скоро живе, щоб було вже переоперено. Так. Вулиця Базанатська. Вас тошнить? Так, так, от, якщо що, є вода і зараз... Тазик. Та тазика. Кастрюльку якусь. А, є, зараз. Ну, води треба випити. Не треба води випити. Звісно, що ні. Хіба що рот пропустити? Збирайтеся в житті. Прописання тут? Людмила Олександрівна, тут якось? Зараз. Я вас визволю, нас визволю. Я не знаю, ми допомогу вам прийти. Ну просто поки викликали вас, то потім людині стало зле. І просто ми не знали, як довго ви будете їхати. Ви запізнились, ну, десь на 20 хвилин після першої машини. Збирайтеся в лікарню, я ж сказала. Збирайтеся, поїдемо в лікарню. Поїдемо до неї рухи. Зараз я всім скажу. Алло, це 9-я бригада, ми приїхали на вызов, но здесь есть уже бригада, которая служит. Ну, 27-й. Ну, бригада, это 9-я подстанция. Ты правильно записала 21-ю. Видите, пожалуйста, вы 9-й подстанции, 21-ю. Не, но они просто 21-ю. Ну, мені по 102 прийшло, 121, бо жена 16-го. І нам по 102 прийшла, це 21 квартира. Так, це зараз не суттєво. Хто родичі потерпілої? Время. Хто родичі? Значить, дивіться, зараз я вам пропоную госпіталізацію до нейрохірургів. Обстежити на предмет черепно-мозгової травми. Оскільки була травма, зараз напряг, гематома, тошнота, головний біль, була втрата свідомості, я підозрюю черепно-мозкову травму, струс головного мозку, 5 хвилин на зборі і ми їдемо в лікарню швидкої допомоги. Все зрозуміло? Я все зрозуміло. Будь ласка. Міліцію ми пошукаємо. Так, а направлення на зняття побоїв? Ми. Садоборка. Направлення на зняття побоїв даємо не ми. Ви говоріть із міліцією. Швидка таким не займається. Або ми говоримо, але говоримо, що працюємо. Блять.
Світло трошки, ну, принесете, щоб... Ровно так, буде. Ось вода. Вода тільки пополоскати. От хто збирає флору в лікарнях? Вода Рома, що збирати? Що збирати? Тоді поїдемо. Кажіть які речі. Чашка, ложка, мило, полотенце, туалетна бумага, на випадок, якщо госпіталізують. Паспорт з собою. Дуже швидко, витрачаємо час. Зубну щітку візьмемо. Чашка, ложка, зубна щітка йде. Так, мило. Пасту з одну щітку взяли. Добре. А тоді що? Тоді це на таку. Роман, може, якщо є воно на серветки, то я ж так не проживати. Ви діти до машини зможете самі? Так. Добре, тоді. Підмінуємо там на контактний телефон. 585-18. Куди ти ходиш і як ти говориш, ти дура. От фразу цю пам'ятаю, ще там вроді були, там чула, що хтось ще збоку стояв точно. І я отак як оцею рукою відкрила, цією рукою закрила, так двері тягнули на себе, я закрила, от гепнулася лобом, закрила. Може щось цей, що він казав? Ти дура, думаєш, о чому ти говориш, і... Ти думаєш, що та сама умна? Ага, ти думаєш, що ти сама, да. Ти думаєш, що ти сама умна, ти думай, о чому ти говориш. А потім, чекайте, ще згадаю, правильно. Обережно, щоб не власне. І потім не стало зле. Не може. Thank you.
Василенко. Микола Василенко. Сергійович, значить, запишіть, що запланована операція десь після комітету 2018 року. Записали, так? От, а тоді вже нам передзвонили, ми там стрибнули в машину, сюди приїхали. Ну що? Ну, людина в шоковому стані, страшно. Тапочки. Ви взяли на виконання? Так, взяли. Так. Тапочки якісь треба, щоб там по лікарні ходити. Там закриває ремонт. Закривати? Так. Ну просто світло, просто повимикати. Телефон взяти її зарядку. Ну, все рівно в будь-якому випадку. Так, а зарядник звісти? Ну, все рівно без зв'язку лишитись це... Вже щось скажуть, що вона на машині. Ну, знаєте, воно ж краще. Там вийшов.